любі малята, шановні батьки, вас вітає дитячий садок «Світлячок». Я знаю, малята, що ви часто любите допомагати своїм мамам на кухні. І от і сьогодні ми з вами спробуємо приготувати смачне печиво. Адже цю справу можна перетворити в цікаву захоплюючу гру. Іноді таке буває, що потрібно зробити тісто, а вагів під руками немає. В таких випадках наші бабусі використовували народні мірки. От і ми з вами сьогодні познайомимося з деякими народними мірками. А якими саме, ви дізнаєтесь, прослухавши рецепт печива. Рецепт – це опис продуктів, їх кількості та способу приготування певної страви. Для приготування печива нам знадобиться борошно, цукор, сода, сіль, ванільний цукор, олія і яйця. Приступаємо до приготування тіста. Беремо 2 пригоршні борошна. Висипаємо їх у сито. Пригоршня – це 2 долоні, з'єднані разом. Просіємо борошно. Для того, щоб наше тісто було пухке, м'яке і повітряне. Щоб не було грудочок, і тісто вийшло ніжне і податливе. Додаємо жменю цукру. А ви помітили, малята, що більше – пригоршня чи жменя? Звісно, пригоршня. Продовжуємо додавати сухі інгредієнти. Додаємо пучку соди. Сипаємо дрібку солі. Кладемо щіпку ванільного цукру. А ви помітили, малята, що менше – жменя чи дрібка? Звісно, дрібка. Пучка, дрібка, щіпка – це кількість сипучих продуктів, які містяться в 3 пальчиках. Тепер додаємо пару яєць. Стопку олії. Стопка – це ємність, яка містить в собі 100 мл рідини. Починаємо вимішувати тісто. Гарно змішуємо всі компоненти. Тісто не повинно бути густе. Щоб печиво було ніжне, тісто повинно бути м'яке, еластичне. Продовжуємо вимішувати тісто. Для зручності викладаємо його на дощечку. Продовжуємо вимішувати тісто вже на дощечці. По необхідності можна присипати трішки дощечку борошна. Тісто вже в нас таке, як потрібно, яке, слухняне. Коли тісто гарно вимішане, починаємо його розкочувати. Для цього використаємо качалку. Качалка – це прадавній предмет для розкачування тіста. Гарно натискаємо руками і розкочуємо пласт тіста товщиною приблизно з ваш мізинний пальчик. Цього достатньо. Тепер нам знадобляться формочки для печива. Вирізаємо наше печиво.
Печиво може бути будь-якої форми. Що вам підкаже ваша уява та фантазія? Вирізали? Подивіться, будь ласка, малята. Уважно, а печиво в нас однакової форми чи різної? Давайте порівняємо. На яку геометричну фігуру схоже це печиво? Так, це круг. А це печиво на яку фігуру схоже? Вірно, квадрат. Давайте порівняємо, чим вони відрізняються. Квадрат має 4 кути і 4 сторони. Вони всі однакові. А на яку геометричну фігуру схоже це печиво? Здогадалася? Так, це трикутник. Він має 3 кути і 3 сторони. Давайте, малята, з вами пофантазуємо і змінимо форму нашого печива. На квадратну заготовку тіста викладаємо трішки начинки. Тепер загортаємо протилежні куточки і защіпуємо їх. У нас вийшов конвертик. Беремо кругу заготовку тіста і надрізаємо з протилежних країв. На середину можна покласти вишеньку. Куточки можна легенько защипнути і вийде схоже на квіточку-волошку. На широкий край трикутника покладемо начинку і від широкого краю загортаємо до гострого куточка. У нас вийшов рогалик. Викладаємо виготовлене печиво на деко, попередньо змастивши яєчним жовтком. Будемо випікати його в духовці при температурі 180 градусів 10 хвилин. В розігрітій духовці. А наші бабусі випікали випічку в ось таких печах. А поки наше печиво буде випікатися, давайте з вами, малята, пригадаємо, які народні мірки ми сьогодні використали. Пригоршні, жмені, пучка, дрібка, щіпка, стопка, пара. Подивіться, малята, яке гарне печиво у нас з вами вийшло. Спробуйте з батьками спекти і ви. Фантазуйте, творіть і смакуйте на здоров'я. До зустрічі!